Громада Первомайського та Лозівського районів на сьогодні дуже болюче реагує на процес децентралізації та всі зміни, що пов'язані з формуванням об'єднаних територіальних громад. Люди звернулися із своїми проблемами до народної депутатки Юлії Світличної. Більше знає Анна Почапська. Процес децентралізації, зокрема створення об'єднаних територіальних громад, викликає у більшості українців багато запитань. Люди відчувають себе ошуканими. Народна депутатка Юлія Світлична відреагувала на скарги жителів Біляївської ОТГ Первомайського району Харківщини, які вимагали ще декілька місяців тому прислухатися до громади. Всі зібрались, переговорили, дали до согласия на об'єднання. Процес пішов швидко і добре у нас, дуже добре. И как бы все документы мы быстро собрали, все оформили. И нам пришло, по-моему, 22 декабря 2019 года, каждому пришло письмо с ОДА, областной державной администрации, что наши документы сформированы, отправлены в ЦВК, когда определить время, когда будут выборы. ВТГ. Потом приходит какое-то решение в ОДА появилось о том, что нашу будущее Беляевскую ТГ разорвали на две части. Майбутнє Біляївська територіальна громада достатньо заможня, і сільські голови вирішили протистояти її розділенню на дві частини. Адже згідно з прийнятим рішенням до складу Біляївської ОТГ увійшли громади – Суданівська, Закутнівська, Миронівська і Роздольська. Однак рішення про об'єднання в Біляївської ОТГ ще в 2019 році прийняли 7 сільських рад. Крім зазначеної, до її складу увійшли Верхооріольська, Дмитрівська та Красненківська громади. У підсумку ці три громади опинилися в списку Первомайського ОТГ. Місцеві проти такого об'єднання. Втім, чиновники тільки розводили руками. На захист людям стала народна депутатка Юлія Світлична. Вона звернулася до уряду з вимогою не порушувати Конституцію і принципи добровільності та прозорості при формуванні ОТГ. Ми швидко зорієнтувалися, обратились, зібрались всі вместе, обговорили цей вопрос і обратились Юлії Олександровні Світличній. Поїхали на прийом, вона нас прийняла. На сьогоднішній день ми залишилися вместе, готуємося до виборам. Вибрали себе будущего председателя ОТГ или сельского голову, там будет, как оно будет называться. Держим на нього орієнтир, з людьми розмовляємо, ведемо бесіди. Тож Біляївська ОТГ Первомайського району буде складатися з 7 сільських рад, як того і хотіли в громаді. На зустрічі люди подякували нардепці. А це вже Краснопавлівка Лозівського району. Тут також Юлія Світлична не вперше. Питань назріло багато, особливо житлово-комунального характеру. Дуже радію спілкуванню з людьми. Сьогодні поспілкувалися і у Краснопавлівці. Питання здебільшого стосувалися і житлово-комунального господарства, і покращення інфраструктури, стану доріг, стану об'єктів, в тому числі і освітньої сфери. Безумовно, дуже багато проблем, на які потрібно звернути увагу саме органам державної влади, для того, щоб підвищити можливість і здобутків професійних, і можливість людей перебувати в нормальних умовах, у нормальних будівлях. Перед початком опалювального сезону важливо в першу чергу підготувати мережі до повноцінної роботи протягом зимового часу, підкреслює Світлична. Анна Почапська, Дмитро Пазняков, Вечірні новини.